Навчання – це праця, а більшість сучасних дітей не привчені до роботи. За статистикою, 50% першоклашок відмовляються ходити до школи. Молода мама з Таїланду знайшла дієвий спосіб, як мотивувати сина ходити до школи. Вона запропонувала малюкові піти на роботу та зайнятися справжнім ділом – прибирати сміття на вулицях. За день хлопчику вдалося зібрати близько 2 кілограмів пластику, який він здав на переробку. Щоправда, зароблених грошей втомленому бідоласі не вистачило навіть на проїзд. Довелося додому йти пішки. Наступного дня малий без скандалів та істерик пішов до школи. Освіта – скарб, а праця – ключ до неї.